критично тривотаючи ліве стегно, нижня третина. Зажав. Евакуюють потерпілу з автівки, надають домедичну допомогу та доправляють до приймального відділення лікарні. Це умовний сценарій, за яким сьогодні працювали працівники симуляційного центру медичного університету і парамедики. Поступив виклик на аварію, в якій постраждала жінка, виїхала швидка. На місці перевірили стан потерпілої, знерухомили тіло, аби не травмувати. Далі переставили на ніші, поставили капельницю, занесли в машину швидкої і в лікарню. Постраждала дівчина 27 років. Потрапила в ДТП лобове зіткнення. 15 хвилин тому. У нас відкритий перелом з критичною кровотечею на лівому стегні. Вже тут справжні ліки, технічні засоби, а також інструменти. Пацієнтку привезли в приймальне відділення симуляційного центру. Катетер контролюється з вашої сторони? Так. Сатурація не визначається. Почула. Вже кілька років студенти відпрацьовують свої вміння на манекенах у симуляційному центрі. До того практикувались на базі реанімаційного педіатричного приймального відділень і у пологовій залі, а віднедавна і у лабораторії сімейного лікаря. Опустили що? Ви мене чуєте? Не реагує. Ви мене чуєте? Не реагує. Саме це відділення сьогодні відкрили. Тут матимуть змогу випробовувати свої вміння у різних ситуаціях. Прийом пацієнта, огляд, визначення діагнозу, направлення до інших спеціалістів. Клінічні лабораторії сімейного лікаря і помічника або медсестри сімейного лікаря, де ми відпрацьовували сценарій раптова зупинка кровообігу в кабінеті або на прийомі сімейного лікаря. Умови максимально наближені до реальності. Все для того, щоб студенти здобували необхідний досвід і в реальному житті не розгубились у схожих ситуаціях. Зараз тяжко уявити собі розвиток медичної освіти без розвитку симуляційної освіти. Оцей тренд про симуляційну медицину дуже бурхливо розвивається протягом останніх, років вже 8, напевно. Ми в нас в університеті ось цей центр симуляційний розпочали його створювати років 5 назад. За цей час він став, без перебільшення, вам скажу, одним з кращих, а можливо найкращим в Україні. Такі навчальні класи називаються лабораторії клінічних навичок для сімейних лікарів. Асистентки ж кажуть, такі інновації вкрай важливі. Саме в симуляційних центрах ми можемо відображати різні патології, які відповідно потрібні на тому чи іншому занятті. Студент приходить з викладачем і він вже має стандартизованого пацієнта, на якому відображаються чи аскультативні дані, чи певні зовнішні, які ми все можемо відобразити на будь-яких пацієнтах, на манекенах, яких ми маємо в даному симуляційному центрі. Коли ти розумієш, що це манекен і в тебе є кілька спроб, і ти можеш потренуватись, і навіть якщо він помре, то ти можеш потренуватись ще раз, виправити те, що ти зробив не зовсім коректно минулого разу, і ти зробиш краще це. Але на пацієнті такої можливості немає, і це абсолютно корисно мати таку можливість. Проєкт «Розвиток медичної освіти в Україні» ще з 2018 року допомагає університетам впроваджувати освітні інновації в рамках реформи медичної освіти Мінздоров'я.